Українці, які появилися в Польщі, не було проблемою і, по суті, не є суспільною проблемою тому, власне, що вони шукали не суспільного захисту, а праці. Пане Мирославе, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що знайшли час поспілкуватися сьогодні. Доброго дня, вітаю всіх. Після повномасштабного вторгнення кількість дезінформаційних атак з боку Росії на інформпростір Польщі зросла в рази. З одного боку, ця дезінформація покликана дискредитувати Польщу та її політику. Ну, були такі гасла: Польща анексує частину України, Польща розпочала приховану мобілізацію, Польща бере під контроль енергетичну сферу і інфраструктуру західних областей України з метою анексії тощо. А з іншого боку, вона була покликана дискредитувати українських біженців і налаштувати проти них польське суспільство. Скажіть, будь ласка, наскільки успішно Польщі вдається відбивати ці дезінформаційні атаки Росії? Ці інформації, про які ви говорили, вони розповсюджувалися різними каналами, але в Польщі, по суті, всі сприймали їх, як би так, так би мовити, абсолютно несерйозно. Тобто ніхто не вважав, що це серйозна справа. Тому що в ніякому польському медійному просторі офіційно і в ніяких повідомленнях польських політиків, може, крім якогось такого, як в нас кажуть, політичного планктону, які працюють тут за російські гроші, а таких пару осіб також є ще в Польщі, то ніхто таких інформацій не приймав всерйоз. Тобто ми всі знали, що це є фейк, і ніхто не мав сумнівів, що Росія буде хотіти дезінформувати. В суспільному просторі ніколи не появилися серйозні голоси про те, що агресія рашистів в Україну може бути приводом до того, щоб анектувати якісь території України, щоб ввести якусь агресивну політику відносно української держави в ситуації загрози. Навпаки, ми бачили зразу, що по суті всі політики польські, всі польські медіа однозначно виступили на бік України. Так що ці інформації, якщо появлялися, всі сприймали як власне спроби такої невдалої, досить часто дурної маніпуляції чи дурного втручання Росії в медійний простір, інформаційний простір Польщі. Якщо йдеться про сприйняття біженців, були спроби показати, що біженці, хвиля біженців, яка з'являється в Польщі, приносить з собою також інші проблеми. Я би сказав, це чітко треба розрізнити. Чому? Тому що ми, що з біженцями, українцями, які з'явилися в Польщі, приїхали в Польщу також біженці з України, які були не українцями, в сенсі, це були люди з інших держав, це були люди з африканських держав, азіатичних держав. По суті, це частина, це також торкалося питання українських ромів, які з'явилися в Польщі. І ці центри чи ці осередки інформації, які хотіли питання біженців якби викривити, звертали увагу, бачите, ми допомагаємо українським біженцям, але при нагоді до нас з'являються також інші люди, яких ми не дуже бажаємо. Але по суті не вдалося цього також розіграти на некористь питання політики підтримки для українських біженців. Тобто можна сказати, що в інформаційному просторі всі ті центри, які пробували тут щось зробити, мали повну поразку. Українською мовою повна чорнобайка. Зрозуміло. А взагалі, як би ви оцінили те, що зараз пишуть або показують в польських засобах масової інформації про війну Росії проти України? Україна залишається на перших шпальтах польських газет. Питання російської агресії і боротьби, героїчної боротьби України з тою агресією є всюди, є постійно присутнє. В нас немає питання, по якому боці стоїть польський медійний простір у цій війні, тобто всі однозначно підтримують Україну. Всі дуже, я би сказав, підкреслюють героїзм українських збройних сил і взагалі цього українського суспільства. Тепер також з'являється дуже багато інформаційних матеріалів про те, що переживає Україна в зв'язку з відключенням енергії, знищенням енергетичної інфраструктури. І вже відчуваємо з одного боку велике співчуття і готовість допомагати далі, з другого боку вже конкретні кроки, про які говориться в медійному просторі польському і в суспільстві, і в різних організаціях,
як допомогти Україні розв'язати деяких бодай проблем, зв'язаних з цією енергетичною ситуацією, яка є зараз в Україні. А що зараз пишуть про події у Пшеводові? На кого покладають відповідальність за падіння ракет? Пшеводів стався такою в Польщі дивною ситуацією трошки. Чому? Тому що перші сигнали, як знаєте, були сигнали про те, що тут прилетіли російські ракети, і це дуже не лякало всіх поляків, бо усвідомило, що війна, яка відбувається в Україні, по суті, може дуже швидко торкнутися наших територій, наших домів в Польщі. Другий сигнал про те, що це могли бути українські ракети, сприйнялося з трошки таким знаком питання, треба це провірити. Пізніше ця дуже така в перших етапах реакція української сторони, що абсолютно це не могли бути українські ракети, бо поляки дивилися трохи з незрозумінням, чому Україна так реагує, бо зразу з'явилося, так мовити, оправдання, що якщо ракети літають, то вони мають право деколи впасти також не туди, куди їх посилали. І це якби не було здивування. Основна річ була така, в польському суспільстві не було бажання визнати цей інцидент як претекст до того, щоб погіршити відносини з Україною. Це було дуже ключове. Тобто, якщо навіть це прилетіли українські ракети, то це не результат свідомої атаки України на Польщу, а помилка. Хоча також дехто звертав увагу на те, що в тому, що говорять українці, українська сторона про дивну траєкторію тих ракет і так далі, що в тому щось може бути. І ми зараз бачимо, що це питання є зняте взагалі з обговорення. Якщо говориться про інцидент в Пшеводові, то радше говориться про це в перспективі, наскільки успішно є польська протиповітряна, протиракетна оборона, і її треба посилити без огляду на те, яка ракета з якого напрямку буде на нас летіти. Європейський Союз на рівні своїх топ-дипломатів визнає, що війна в Україні змінить життя країн Європи. І це вплине на якість життя самих європейців, зокрема і поляків. На вашу думку, польське суспільство готове до того, що їхній особистий добробут може похитнутися? Ну і ще зважаючи на те, що понад 1% ВВП Польща витрачає саме на українських біженців. Ми маємо в Польщі зараз ситуацію економічної кризи. Чому? Тому що маємо дуже високий рівень інфляції. І досить часто якби оправдання для цієї інфляції є те, що є війна в Україні, і що є правдою, але не до кінця повною правдою. Тобто це є частина правди. Тому що також деякі рішення економічної політики держави спричинили те, що ми маємо зараз досить високий рівень інфляції в Польщі. Це буде означати, мабуть, що в Польщі з'явиться проблема, будуть закриватися деякі підприємства, будуть закриватися деякі установи. І це може посилити рівень безробіття в Польщі. І це в суспільстві відчувається вже питання, проблема, що присутність великої кількості українських біженців, які включилися в робочий в ринок праці в Польщі, може бути проблемою. Я хочу сказати, що за офіційними даними десь перед місяця, які оприлюднив польський уряд, посеред українських біженців, які з'явилися в Польщі після 24 лютого, 450 тисяч людей було працевлаштованих. Угу. Це дуже багато. Тобто вони посилили ринок праці, і посилюючи ринок праці, включаючись в ринок праці, вони одночасно стали платниками податків, одночасно вносять для державну казну свою лепту, тобто, так би мовити, зменшується навантаження на фінансову систему Польщі в зв'язку з присутністю тієї кількості біженців. Це не рекомпенсує всіх витрат, але в якійсь кількості це зменшує ці витрати. Що не означає, що ці люди, так би мовити, повністю фінансують перебування всіх біженців в Польщі. Але поки що ми не бачимо в офіційному дискурсі інформації про те, що присутність великої кількості біженців українських в Польщі становить економічну проблему для Польщі. Mm-hmm. Можу сказати, що всі мали свідомість того, що присутність великої кількості українських біженців у довгій перспективі може бути проблемою, і тому треба діяти заздалегідь, попереджувати спроби маніпуляцій тими інформаціями і посилювати присутність позитивного іміджу присутності українців в Польщі. І поки що так це відбувається. Тобто, взагалі, Польща
Польща має резерви для того, аби прийняти ще більше українських біженців, зважаючи на те, що говорять про нову хвилю біженців з України, яка може настати через початок зими, ще й енергетичну кризу, причиною якої є масовані обстріли ракетні Росією української інфраструктури енергетичної? Польща має такі можливості, щоб на зимовий період прийняти якусь кількість біженців ще додатково. Якщо ми порівняємо ситуацію, яка була весною, коли ми були на піку цієї головної хвилі біженців, яка з'явилася в Польщі, було задіяних в те, щоб прийняти, допомогти біженцям дуже багато установ, які сконцентрувалися на прийнятті безпосередньо опіці. Пізніше досить багато тих осередків, де приймалися біженців, спорожніло в зв'язку з тим, що частина біженців повернула в Україну, частина біженців покинула ці осередки перебування в зв'язку з тим, що самі себе влаштували, тобто знайшли якесь місце праці, якесь власне житло. Частина тих біженців виїхала за кордон далі. Тобто, так би мовити, потенціал, щоб прийняти людей, є. Якщо буде політичне рішення і підтримка з боку держави, а може міжнародних інституцій, типу, наприклад, Європейський Союз, які міг би профінансувати перебування тих біженців, тих осередках, буде через цей скрутний час, то Польща може практично прийняти ще значну кількість біженців. Я думаю, ми можемо говорити про те, що десь до мільйона осіб ми би могли ще в польській інфраструктурі розмістити. Місяць тому з'явилася заява уповноваженого уряду Польщі з питань воєнних біженців з України про те, що польський уряд поступово обмежуватиме допомогу для українців, які тривалий час перебувають у Польщі, рятуючись від війни. Зокрема, він говорив про те, що з 1 січня планується запровадити 50% власної участі в оплаті проживання для тих людей, що перебувають в центрах тимчасового розміщення понад 120 днів. А всередині наступного року ця особа має буде повністю покривати вартість свого проживання в таких центрах. Що можете сказати про ці плани польського уряду? Чи запровадили вже зміни до закону про допомогу громадянам України? Про ці зміни говорилося вже раніше. Навіть до цього рішення, до тієї інформації, яку оприлюднив міністр Шафернакер. Ці зміни відбуваються, тобто потрібно вияснити ситуацію. В місцях перебування українських біженців, тих, які зараз працюють як такі місця, перебувають особи, які по суті вже працюють, є працевлаштовані. Тобто вони можуть і за себе сплачувати якусь частину? Вони можуть за себе сплачувати якусь частину вже коштів перебування. Треба сказати, що у цих рішеннях польського уряду є також виключення. Багатодітні жінки, які привезуть собі багато дітей, або, наприклад, жінки, які опікуються особами похилого віку або особами з інвалідністю, не є примушені сплачувати. Мають далі можливість користатися цим. Треба сказати, що це кошти мінімальні. Скільки тобто, це? Приблизно. Це були кошти на рівні, там, не знаю, 30 чи 40 злотих за день. Вже в липні 80% осіб, які були розміщені в таких осередках, нормально працювали і приїздили тільки до тих осередків, щоб там заночувати. Натомість, якби політика, і ми також говорили про це з міністром Шафернакером, і підкреслювали, що йдеться про те, щоб не створити враження, і не створити ситуації, що біженці будуть могти, так би мовити, жити виключно за рахунок суспільства, тобто будуть обтяжені. Чому? Тому що цілий успіх, з нашої перспективи, цей польського прийняття українських біженців від лютого, брався з переконання, що українці, які приїдуть до Польщі, не будуть великим навантаженням на польське суспільство. По-друге, функціонував у нас колись стереотип, що біженці, особливо ті, які появляються в Європі, з Азії, з Близького Сходу, це люди, які в основному шукають суспільного захисту, не праці. Натомість українці, які з'явилися в Польщі, не були проблемою і, по суті, не є суспільною проблемою тому, власне, що вони шукали не суспільного захисту, а праці, що давали їм можливість себе якось там втримати. І цей позитивний імідж присутності українських біженців в Польщі є чимось, що дає нам можливість
планувати в довгій перспективі нормальне перебування. Також ситуація аварійних, тобто, наприклад, зима і потреба допомогти черговій групі біженців. Ми знаємо, що польське суспільство їх прийме і їм допоможе. Якщо буде нова хвиля українських біженців до Польщі, чи знайдуться робочі місця для тих, хто бажатиме працювати? І взагалі, яка зараз ситуація на ринку праці в Польщі? Чи легко знайти роботу українцю? Я не можу відповісти на це питання так ствердно, ані заперечити. Чому? Тому що ми бачимо, так як я сказав на початку, що в Польщі починається серйозна економічна криза. Ростом інфляції, ростом цін, і є досить багато підприємств, які закриваються, продукти стають дорожчі, енергія дорожча. І це буде означати, що, можливо, ми в якійсь перспективі будемо бачити ріст безробіття в Польщі. Саме через серед польського населення, так? Серед польського населення. Треба сказати, що в Польщі, крім українських біженців, які з'явилися тут після 24 лютого, працювало також дуже багато української трудової міграції. І ця хвиля української трудової міграції в Польщі була значно більша, ніж хвиля біженців в Польщі. Ця трудова міграція, яка тут знаходилася в Польщі, вона була натуральним засобом, який допомагав прийняти також біженців. Чому? Тому що досить багато людей приїздило просто до своїх знайомих або родичів до Польщі, які тут вже раніше працювали. Економічний статус тих людей був різний, в залежності від того, що вони робили. Досить багато людей було, працювало в таких, так би мовити, там, де потрібно було важка фізична праця. Я не говорю про людей, які були працевлаштовані в якихось висококваліфікованих посадах, бо це невелика кількість людей, і вона завжди була, так би мовити, створювала позитивний біланс в польському ринку праці. Їх потребувало, їх шукали, і без проблем включали в ринок праці. Тепер, якщо ситуація економічна в Польщі погіршиться, очевидно, буде проблема з працевлаштуванням. Але я би сказав так, що це може означати? Це може означати, що треба буде більше прикласти зусилля до того, щоб знайти роботу. По-друге, основною проблемою працевлаштування у українських біженців в Польщі було питання мовне. Тобто, якщо люди не знали мови, ми мусили влаштовуватися на таку роботу, де це знання мови не буде обов'язково. Натомість, якщо люди не хотіли цієї мови вивчати ніяк, а ми мали також такі випадки, і говорили або українською, або російською мовою, було досить багато таких, говорю російською мовою, а поляки на російську мову зараз дуже, так би мовити, нерадо дивляться, ну то ще гірше погіршило їх ситуацію на ринку праці. Що це буде для нас конкретно означати? Що якщо появиться нова хвиля біженців, то частина з тих людей буде мусила себе працевлаштувати на місця праці, які не є відповідні їхнім кваліфікаціям. Бо це може бути проблема. Польський ринок праці є готовий прийняти ще якусь кількість людей, бо є ще відсутності, є ще вакансії, але тут є потрібна активність. Ми маємо тут, по польському боці, досить розбудовану мережу організацій, які допомагають українським біженцям з працевлаштуванням. Маємо досить розбудовану систему навчання польської мови для українських біженців. Маємо систему, така ж, яка допомагає, сприяє тому, щоб організувати опіку, охорону для дітей в ситуації, коли є сама мати і має дітей, і для того, щоб вона могла працювати, і потрібно, щоб хтось тими дітьми зайнявся. А взагалі влаштувати дитину в дитячий садочок або в школу, наскільки це є проблематичним у Польщі? У школу немає ніякої проблеми. Є місця, достатньо їх? Питання місця, є обов'язок прийняти дитину. Навіть якщо школа є перевантажена, вона має обов'язок прийняти дитину, що не означає, що це відбувається безпроблемно, бо є досить багато проблем в школах в зв'язку з присутністю великої кількості українських дітей. Але, по суті, в Польщі навчання трактується як обов'язок. І школи є зобов'язані цей обов'язок допомогти реалізувати. Інше питання, що частина українських дітей в Польщі не включилася в польську едукаційну систему, навчальну систему, і вони перебувають на дистанційному навчанні в українській системі. Такий варіант допустимий в Польщі? Чи вони все одно мусять бути влаштовані в школу? Ні, не мусять бути влаштовані. Ага. Не можуть бути влаштовані в школу. Польський законодавець звів таке зобов'язання для батьків, що вони мають декларувати
що якщо вони не бажають, щоб їхня дитина ходила до нормальної польської школи, то що вона навчається дистанційно в Україні. Але це, очевидно, важко провірити. Тут думка різних політиків, експертів є поділена. Дехто вважає, що краще, щоб ті діти, які перебувають в Польщі, все ж таки пішли в польську школу і трошки себе інтегрували з польським середовищем, якби зберігаючи повністю свою ідентичність і культуру. Натомість частина експертів говорить, що для нас важливіше є те, щоб тих дітей не вирвати з України, з української системи навчання. Одно і друге собі не заперечує, вони доповнюються в залежності від того, як довго буде тривати війна. Ми сподіваємося, що закінчиться швидко, але частина тих дітей залишиться в Польщі навчанні. І ці діти, які будуть хотіли в Польщі навчатися, вони, очевидно, мають вивчити польську мову. Питання польської мови є досить важливе, тому що ми вже тепер на цьому рівні маємо інформації від вчителів зі шкіл про те, що зараз частина тих дітей, яка зразу не включилася в польську едукаційну систему, польське навчання, мають проблеми з ефективним навчанням. Багато дітей говорять, я не хочу тут бути, хочу вернутися в Україну, не хочу тут навчатися, буду навчатися, коли поверну додому. І треба їх переконати в тому, що добре було, щоб ви повернули в Україну збагачені знанням. Це питання вимагає дуже великого заангажування середовища вчителів в Польщі, громадські організації, різних установ, які мають допомагати в тому едукаційному процесі. Це непросте завдання. Якщо взяти до уваги, що ми перед війною в Польщі мали проблему з польськими школами, тому що відбувалося, в моїй оцінці, досить невдале реформування польського системи освіти, і польська школа була недоінвестована, недофінансована, і якби мовити трошки політично скривлена до війни, то ці проблеми, які були до війни, ще посилилися присутністю великої кількості українських біженців, які внесли ще нові питання. І вчителі вважають, що вони є недофінансовані, що вони є перевтомлені, що вони мають зробити багато праці, а їм додало ще дуже багато праці, до якої вони не готові, тобто немає, так би мовити, такого розуміння того, що в Польщі називається міжкультурним діалогом. І наостанок хотів ще вам поставити два запитання. Перше стосується того, наскільки сильно змінилося за 9 місяців цієї повномасштабної війни Росії проти України в польського суспільства ставлення до Росії і росіян? Змінилося радикально. Яким було, яким стало? До 24 лютого в Польщі було переконання, що росіяни – це народ великий, з якому не можна занадто довіряти, але це народ, з яким можна говорити і зустрічатися. Війна показала, що росіяни ведуться абсолютно неадекватно. Ця жорстокість війни, як і ті методи, які росіяни використовують в Україні, раз, по-друге, абсолютний цинізм російської влади, яка не враховує ніяких законів, яка веде себе в спосіб абсолютно нецивілізований, якби переконує Польщу, що Росія – це якби такі антиподи нашої цивілізації, тобто якби зворотній бік нашого світу. Трошки такі потойбіччя для нас. Чи не виникає конфліктів на ось цьому ґрунті між поляками і росіянами, які перебувають в Польщі, між українцями і росіянами? Тут немає конфліктів зараз в Польщі між поляками і росіянами, які перебувають в Польщі. Чому? Тому що росіяни, які перебувають в Польщі, просто вдають, що їх немає. Тобто вони, по суті, так би мовити, з наших радарів пропали зовсім. Якщо появляються якісь росіяни, які хочуть бути активні, то це люди, які декларують, що вони виступають проти Путіна і його політики. І є небагато. Росіяни не ведуть себе активно в Польщі на підтримку демократичної Росії. Більшість є байдужа, а в тому випадку байдужість означає, по суті, що вони схвалюють те, що робить Путін. Суспільного діалогу польсько-російського немає. Якщо є які-небудь розмови, то це є розмови з тими в тій дуже обмеженої кількістю людей, яка хоче бути активно антипутінською. Пане Мирославе, і останнє запитання вам на сьогодні. Зрозуміло, що є люди, які планують виїжджати з України найближчим часом, аби врятуватися від війни, планують залишитися в Польщі. Що б ви їм порадили, що їм варто знати і пам'ятати для того, аби легко адаптуватися в Польщі? По-перше,
Маєте бути активні, тобто шукати собі тут на місці вже організації людей, які вам допоможуть. Друга річ, беріть всі документи, все, що необхідне. Для дітей потрібно забирати ті речі, які допоможуть їм тут влаштуватися в короткий період. Основна річ є така, є тут підтримка, є організації, які вам допоможуть. Якщо йдете, зв'язуйтеся зразу з тими організаціями, з тими установами, і ми вам допоможемо. Більше поки що нічого не потрібно. Зрозуміло. Дякую вам, пане Мирославе, за цю розмову. Бажаю успіхів і в вашій громадській роботі, і привіт всім українцям із Києва, із першого каналу Суспільного мовлення. Дякую вам і слава Україні! Героям слава, дякую і до швидкої перемоги!